На календарі 4 серпня, вівторок. Сонце зійшло о 5 годині 34 хвилини, захід о 20 годині 20 хвилин. Тривалість дня 14 годин 46 хвилин. Місяць у Овні, йде 21-ша місячна доба. Сьогодні імени відзначають Зінаїда, Марія, Корнилій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем, гроза 4 серпня передвіщає багатий урожай зернових культур. Сильні роси вранці 4 серпня, врожай льону буде поганим. Вважалося, що роса цього дня призводить до загибелі рослин. А зараз якою буде погода 4 серпня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується переважно сонячна ясна погода, без опадів. Вітер північно-західний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 24-32 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 19 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-33 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 39 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 13 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 4 серпня? Овни. Вдалий день для викладацької діяльності, навчання, вивчення нових ремесел. Сприятливий він для вирішення побутових проблем, звернення до начальства або в урядові установи. Ймовірне поліпшення фінансового стану або вдале завершення справи. Тельці. Початок нового тижня може вас порадувати. Ваша цілеспрямованість і творчий підхід до будь-якої справи приведуть до високих результатів. Але в цілому день виявиться важким. Не займайтеся укладанням угод та уникайте ділових зустрічей. Близнюки. Вкрай несприятливий день. По можливості відмовтеся від нових знайомств, не проявляйте активності у комерційних справах, скоротіть спілкування з оточуючими вас людьми. Можливі підступи недругів, помилкові поради. Раки. День особливо сприятливий для тих, хто займається творчістю. Проявляйте стриманість, не йдіть на пролом, і вам випаде можливість досягти задуманого. Зірки радять не конфліктувати з оточуючими, не нав'язувати своїх думок друзям і колегам по роботі. Леви. Сьогодні ймовірне поліпшення фінансового становища, пов'язане з виграшем або отриманням нової посади. Сприятливий день для кар'єри, вирішення побутових проблем, звернення до начальства. Леви творчих професій зможуть ефективно проявити свої таланти і втілити у життя все задумане. Діви. Сприятливий день для вирішення побутових проблем. Не виключено, що саме сьогодні ви зможете піднятися службовими сходами або заслужити схвалення начальства. Терези. Цей день обіцяє хороше самопочуття і душевну рівновагу. Відносини між партнерами будуть прагнути до гармонії. Виключіть агресивність, так як це може викликати тільки роздратування. Тому, хто поруч з вами, так не вистачає вашої ніжності. Скорпіони. Цей день пов'язаний з неприємними звістками та провокаціями. Постарайтеся контролювати ситуацію, не варто робити важливих необоротних вчинків. Приведіть у порядок всі документи, оскільки в цей час може випливти те, що вам хотілося б приховати від сторонніх очей. Стрільці. Вкрай несприятливий день. Ймовірно, жінкам-стрільцям сьогодні не уникнути сварки з партнером. Гостре слово може поранити болючіші стріли. Чоловікам-стрільцям слід звернути увагу на свою супутницю. Швидше за все, у ваших стосунках настає криза. Козероги. Цей день буде найбільш сприятливим для нових знайомств і відновлення перерваних дружніх відносин, які можуть створити фундамент для поліпшення матеріального становища. Однак у сфері професійної діяльності вірогідні деякі опущення, прорахунки або помилки. Водолії. День символізує ослаблення аури і життєвої сили, несприятливі поїздки та подорожі. У сфері професійної діяльності вірогідні помилки. Зірки вказують на ймовірні ускладнення зі здоров'ям. Риби. Розумне ведення справ протягом тижня буде сприяти тому, що сьогодні ваші ідеї знайдуть втілення. Ви будете здатні змінити на краще свій соціальний статус, вирішити службові завдання, зміцнити відносини з близькими. Енергійність і точність у вчинках може здивувати оточуючих. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!